Доброго вечора, підписчики, гості каналу. Сьогодні у нас 15.08 2018. Це ми знаходимося там, де Онікс, Кордоба Юрина і невідомий сорт. Так, дивимося зразу по Оніксу. По Оніксу у нас бобів, скажімо так, більш чим вдосталь. Мені подобається. Ось, вирву одну. Раді експеримента. Бульбочка. Єсть. Дивіться. Работає. Розова, дивіться. Робота, Коля, бульбочка єсть. Дивимося, скільки на одній. Дивіться. Тим, що сіяли на 35, відвінія нема. Тобі ж, ну там, де я брав його, мені й казали, що сій її сплошняком. Ну, я не повірив. Считаємо. Ще поки не считаємо. Дивіться, цвіту нереалізованого. Скажімо так, хватає. От зараз влаги немає, а вона зараз нужна, як воздух. Ну, считаємо те, що вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 37 стрюків. Рослина висотою, ну, метр железний. Закладання нижнього бобу, чи нижнього стрюка, баба, дивіться, от, ну, висота більш нормальна. Точка срізу у нас буде десь отут. Отлично. Так. Я по ній не лажу. Ось, дивіться, в других містах. Є містами, непонятно, чи хвороба, чи опік від сонця, ну. Головне, що боби єсть. Може, вони получаться дрібніші, чим хотілося б, тому що, так сказати, зараз їй нужна влага, її немає. Так, ситуація, коротше, по Оніксу понятна. Кордоба. Кордоба. Юра зробив дисекацію, поки я відпочивав. Потоптав він її. Ну, не знаю, я б на її місці. Хто зна, чи правильно він зробив, чи неправильно. Ну, смисл в тому, що, от, дивіться, що, завтра я її буду молотити. Смисл в тому, що соя стріляє. Дивіться. Балакав тільки що з Юрою. Юра сказав, що це причина в тому, що зробили десикацію, а ночі дуже багато роси. Та, її тут, Коля, капець. Чуєш? Дивіться, страшної постріляної. І сусідський наш сорт невідомий. А де наш сорт? Немає його. Змолотили його сьогодні. Ось, осталися одиничні екземпляри. 3-4 зернини у стрюкові чи в бобові. Ну, зерно, в принципі, більше, чим нормальне. Рубчик у нас ось світленький. Ну, я думаю, що невідомий сорт змолотився по тій причині, що теж він почав стріляти. Тому що, а чого я так рішив? Тому що ось дивіться, що долі. Там. Дивіться. Бачите? Не скрізь, не в сплошну. Ну, це потері. Соя – це культура та що кожна зернинка на щиту.
Кордоба. Ось, дивіться, торкається. І вона зразу розвертається. Дивіться. Ну, в принципі, якби бур'яну не було, ну, завтра будемо якось насілувати це поле. Треба виручати, спасати, бо іномарки щось не дуже хочуть у бур'яни такі їхати. От така ситуація. В плані потерь давайте ще, може, глянемо, чи я хочу, так сказати. Да, дивіться. Після комбайна, це не в потері комбайна, це 100%. Соя, це не та культура, що вилітає вона через жопу комбайна. Ну, в общем, така ситуація. Всіх з началом уборки сої. Ну, а Онікс можете наблюдати на моєму фоні. Мінус в тому, що, я ж кажу, треба кожен сорт підбирати під свій регіон. Якщо у вас в серпні випадають дощі, липень, серпень, то Онікс — це класний варіант. Дивіться. На 70 ні в якому разі вона виляже. Навіть 35. Для цього сорту не катить. Надо сіяти сплошним способом. Дивіться, нема ні одної гілочки. Бачите? Ну, опять же ж, ми робили, хотіли як лучше. Вийшло як завжди. Висновки я зробив на наступний рік. Будемо ісправляти. Все, всім пока, до зустрічі.